Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити свято, жіноче свято, свято 8 березня. Тому, дорогі жінки, дорогі наші гості, бабусі, мами, сестрички, колеги, я всіх вас вітаю із наступаючим святом весни, святом 8 березня. Від щирого серця хочу побажати вам самого найдорожчого, мабуть, це здоров'я, міцного, щастя, успіхів вам завжди і у всьому. І хочу побажати, щоб ви залишалися завжди якомога довше молодими, такими прекрасними і щасливими. І зараз Березня настало, ти весни приходить час, де країна зустрічає 8 березня у нас. Це ж у мам сьогодні свято, приготувалися як слід, і пошлемо нашим мамам весні сонячний. Привіт! Дитсадок, мій дім і школа, Катюша. Тут недружна є сім'я. Катюша, і для всіх. Сьогодні на світлому залі, не той більше трошки. Сьогодні у світлому залі під виглядом теплих очей ми вас, наші мами, вітаємо від імені вдячних дітей. Березневе свято мами, нам весна приносить дім, то сьогодні у садочку буде весело усім. Ясне сонечко сміється, лине музика і сміх. Весняним чудовим святом ми вітаємо усіх. Свято – це яскраві квіти для сестер, бабусі, мам. То сьогодні у садочку подаруємо їх вам. А ви підставте донечки, давайте заспіваємо пісню «Мамин свято». Все мами.
вставай. Yeah.
ясне сонце, що в небі світило. А то ж так моя мама дивилася мило. Приснився мені в вітрі легкий, що пестив колося. А то мені моя мама гладила волосся. Приснилися мені їдочки, як мед солоденький. А то мене цілувала мама дорогенька. Счастливок, поднимайтесь, дитки, на нишки. Ще треба когось одного. Іди, Юня, сюди. Так.
Вставайте бочком, так, бочком. Значить, про педагоги знаєте, так? Да? Да. Знайомі. Тільки музика зупиняється, кожен займає місце. Комусь одному не вистачить, той виходить з гри. Так, підготувалися, почали. Thank you.
все прибирати і обід варити. Тож хіба на мене можна насварити? Кажу, що у мене дуже добра вдача. Я люблю роботу, бо я не ледача. Як чогось не вмію, то завжди навчусь. Я за всяке діло залюбки берусь. Беріть свої речі, заходьте до групи, щоб ви в тих деньгій групі переоділися. Чули?